Далі продовжуємо наш марафон розмовою з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Він на зв'язку. Пане Кулеба, вітаю. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, сьогодні Євросоюз оголосив про деталі п'ятого пакету санкцій стосовно Росії. Чи зрозуміло, коли будуть вводити цей п'ятий пакет і що там найефективніше? Так, це, знаєте, три дні тому цей п'ятий санкційний пакет виглядав абсолютно інакше. Він був, ну, якщо чесно, беззубий. Ми наполягали на його посиленні. Наші партнери нас в Європейському Союзі почули, почали ворушитися. Але скажу відверто, що після звірств, виявлених в Бучі та інших містечках та селах Київської області, ми зайняли настільки жорстку позицію, що нарешті європейські партнери звернули увагу на наші вимоги і включили в п'ятий пакет, принаймні з того, що ми сьогодні публічно почули, дійсно дуже важливі речі. Закриття портів європейських для російських товарів, це кораблі, це те саме те, на чому послідовно наполягала Україна. Відключення, заморозка транзакцій з банками, з групою російських банків – це те, на чому ми наполягали також. Ми, правда, наполягаємо на повному відключенні російської фінансової системи від СВІФТа, але Європейський Союз вирішив іти таким поступовим шляхом. Ну і там багато інших речей, які теж дуже важливі. Наприклад, ми вимагали заборону на газ, на купівлю газу, нафти і вугілля. Європейський Союз пішов на заборону вугілля. Тобто в сухому залишку. Про що це говорить? Це говорить про те, що наша жорсткість, наполегливість і дипломатична робота на всіх рівнях, від президента до посла, дає результат. І санкційні лищата довкола Росії продовжують стискатися. Але, на жаль, це так само говорить про те, що деяким країнам Європейського Союзу потрібні злочини на кшталт Буші для того, щоб відкласти в бік свої сумніви, вагання, аргументи дурні і підтримати санкційний пакет. Така от реальність. Я так розумію, що ця масова висилка дипломатів російських з європейських країн, вона теж наслідок того, що світ побачив у Бучі. Ну, такі рішення не ухвалюються дуже швидко. Це теж була одна з наших вимог. І новини про висилку дипломатів насправді почали надходити ще до того, як були виявлені російські злочини в Бучі. Але дійсно новини і жахіття, про які ми всі дізналися за останні дні, вони просто пришвидшили оприлюднення цих рішень європейськими країнами. Пане міністре, повертаючись до санкцій, це добре. Чи все-таки чи є розуміння, коли їх буде остаточно запроваджено, якщо можна? Так, найближчі два дні, тобто до кінця тижня, вони вже до кінця цього робочого тижня ці санкції мають запрацювати, якщо не станеться, звісно, якихось форс-мажорних змін. Я чому запитую? Тому що українська розвідка повідомляє, що росіяни зараз намагаються організувати через Грузію канал, через який будуть доставляти частину підсанкційних товарів, і що вони робляться мало не в промислових масштабах. Чи є в нас в такому випадку якийсь вплив на Грузію, яка, ну, загалом вважається дружньою до України країною? Повірте мені, якби ми не мали впливу на Грузію, на інші країни, через які росіяни намагаються організувати обхід санкцій, то вони б вже давно це зробили, і вплив санкцій на Росію був би мінімізований. Це наша щоденна задача. Ми працюємо з партнерами. Якщо ми не маємо впливу на країну, то ми знаходимо країну, яка має вплив на неї, і працюємо таким чином, щоб вони не допомагали жодним чином Російській Федерації обходити санкції. Що стосується конкретно, і ми знаємо ці країни, ми знаємо, з ким працювати, і дуже щільно з ними працюємо. Що стосується конкретного випадку Грузії, то ми чекаємо на офіційні докази і аргументи, переконливі аргументи і докази з боку Грузії про те, що вони цього не роблять.
Потім будемо вже вирішувати про те, які дії вживати щодо них, якщо нам, якщо ці докази і аргументи будуть для нас недостатньо переконливими. Дякую. Ще одне питання. Завтра у Брюсселі відбудеться чергове засідання НАТО. Наскільки я розумію, Україну туди запросили. Можете коротко розказати, про що йтиме мова? За новою зброєю поїду. Президент України постійно проводить переговори з лідерами країн-членів НАТО щодо зміцнення обороноздатності нашої держави. І для мене, як міністра закордонних справ, ця нагода зустрічі міністрів Альянсу, а також країн-партнерів Альянсу, це якраз нагода переговорити з усіма на місці, що називається очі в очі, і для вирішення цих питань. У України зараз немає важливіших задач на міжнародній арені, ніж отримання всієї необхідної зброї, застосування найжорсткіших санкцій і організація гуманітарної та економічної допомоги нашій державі. Над цим ми щодня і працюємо. Тобто я правильно розумію, що це все НАТО збереться для того, щоб обговорити, що Україні надавати зі зброї? Та НАТО збереться для того, щоб в принципі обговорити, що їм робити, як їм жити далі, які кроки вживати подальше щодо Російської Федерації. Але безумовно, Україна, допомога Україні буде центральним питанням порядку денного цієї зустрічі, і ми максимально використаємо цю зустріч в наших національних інтересах. Я чому цікавлюся? Тому що серед членів НАТО є і Угорщина. Останні заяви Віктора Орбана, вони якось не надихають на двосторонні стосунки, хоча б раціональні. І президент Зеленський вчора, спілкуючись з журналістами, сказав, що рано чи пізно Віктору Орбану доведеться вибирати. Або він з Росією, або він з Європою. Що нам в цій ситуації, на вашу думку, найраціональніше робити у поведінці з Угорщиною нинішньою? Я особисто вважаю, що цей момент вибору настане скоріше рано, ніж пізно. Ми маємо поважати Угорщину як державу, яка є нашим сусідом, як державу сам. Але ми маємо чітко розуміти, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і його політична сила, яка виграла ці парламентські вибори, вона має дійсно надзвичайно тісні зв'язки з Російською Федерацією. Я думаю, що достатньо сказати про те, що президент Путін був одним з перших, якщо не найпершим лідером іншої держави, який привітав Віктора Орбана з перемогою. Я думаю, цей факт говорить сам за себе. Але менше з тим, це сусід, і це член НАТО, це член Європейського Союзу, і він нам потрібен для ухвалення тих рішень, які розробляються зараз в цих організаціях для сприяння Україні і для захисту європейської безпеки загалом. Дякую, пане міністре. Я зі свого боку можу тільки побажати успішної вам поїздки завтра до Брюсселю за тим, за чим ви туди їдете. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був в ефірі всеукраїнського телемарафону. Продовжимо.